Ну, саме більше проблеми, що вчителі, вони йдуть за межі кордону, вони є, які займають посаду вчителя, там, а є, які просто йдуть на більшу заробітну плату. І цей дефіцит буквально піднявся 2 роки. Ще 2 роки тому не було дефіциту такого, що в зв'язку з тим, що рівень валюти до нашої гривні різко змінилося, і зато люди вибирають більшу заробітну плату за межами кордону. Скільки заробляють, якщо не секрет, за кордоном і тут? Ну, є в нас один педагог, який робить, наприклад, Фегір Дьормат. Він заробляє 180 тисяч форінтів. Сьогоднішній курс форінта беремо 90, можемо перерахувати, і він стільки тисяч гривень заробляє. Ну, є, які йдуть на заробітну плату, є в Чехословаччину поїхали, в Англію, хто куди хоче. Знаєте, це є їхнє рішення, що вони будуть продовжувати педагогічну діяльність чи ні. Ну, це в нас тепер, що за цей рік лише, а так попередні школи в нас усе насичені. Було 2 роки ще тому у чергах стояли вчителі, що дайте роботу. Не було в нас дефіциту, взагалі був, що вчителі сиділи на 0,5 ставки. Було 2 вчителів і задовольняло, бо на вантаж, заміни вони йшли, за класне керівництво, за позаурочну роботу. І то і задовольняло. Сьогоднішній день у нас, якщо беремо і оплату комунальні послуги, знаєте, що вони в нас дуже різко збільшилися. Ну, а є вчителі, 90% всі сімейні. Такі проблеми, що піднімаються в нас. Ну, думаємо, що прийде період, це незадовго. Думаю, що вчителі повернуться обратно. Ми ризикуємо втратити свої кадри. Ми їх вже, на жаль, втрачаємо, оскільки в інших країнах, і не тільки в Угорщині, а й в інших країнах, куди виїжджають наші вчителі, заробітні плати в рази вищі, плюс держава надає пільги для сплати комунальних послуг. На жаль, особливо чоловіки, наші педагоги, особливо чоловіки, виїжджають на роботу за кордон з тим, щоб забезпечити свої сім'ї. На 90, може, 2-3% у нас в школах працюють сьогодні жінки. Більше того, навіть інколи ми змушені, особливо коли вже починаємо навчальний рік, бачимо, нам не вистачає математиків, фізиків, вчителів англійської мови, вчителів угорської мови. А тоді деколи доводиться навіть давати таке навантаження, яке, зрештою, не дуже заохочується, але математик може десь фізику читати, відповідно вести уроки інформатики, тобто навантажувати людей, які не мають спеціальної освіти, тими навчальними дисциплінами, де в нас нема кого поставити з фахівців. Ну, як ми виходимо з ситуації? Коли вчителі йдуть на курси підвищення кваліфікації, то там проходять вони курсову підготовку і за фахом, скажімо, математик як математик, але якщо він паралельно веде чи інформатику, чи якийсь інший схожий, маю на увазі, природничий дисциплін предмет, то відповідно тестується і за цим напрямком. Ну, скажімо так, якісь, але це, звичайно, не в основній частині, але в якійсь частині це нам дозволяє мати моральний спокій в тому, що людина підготовлена і даний навчальний предмет забезпечується відносно як. У нас таких вузьких місць у районі було 87, де треба було терміново знаходити фахівців, які могли б закрити проблему. От, наприклад, у Вилоцькій ЗОШ номер 2 багато було таких вакантних посад. У Вілоцьке номер 2 – це раз, у Шаланськівській школі, у Вербівці. Ну, я би зараз міг назвати кожну школу, де так чи інакше, але ця проблема виникала. Навіть у Королівській номер 1, Королівській номер 2 – це вчителі англійської мови. От. Слава Богу, в цьому році ми вийшли з ситуації. Надіюсь, наступний рік не буде гіршим, а можливо, дещо і краще.